Так, народ, привіт, метро Каланча. Знову незаконне видалення зелених насаджень, спилення деревини. Переключу вам, щоб ви бачили, що тут йдеться. Ось. От дивіться, на що хочу звернути вашу увагу. От тут повно валяється сухостою деревини, якої просто можна позбирати. І не треба нічого пилити. Ну, наші люди для чогось це пилять. Бо ви мені всі в коментарях пишете, що людям нема чим палити і так далі. Народ, тут подивіться, скільки валяється деревини. Для чого це спилювати, я не розумію. Для того, щоб статтю собі знайти, чи що. Ось, бачите, що тут відбувається. Ось. Дивіться, скільки тут валяється деревини, для чого її ще пилити, я не розумію. І для чого знищувати природу, яка і так у нас на ладан дихає, скажімо так. І всі мені пишуть, кажуть, що то людям нема чим палити. От подивіться, скільки деревини просто валяється. Беріться, позбирайте, для чого ви пилите свіжу деревину. Живе, для чого пилити серед. Ось. Ось. Свіже спилене. І тут подивіться збоку, скільки валяється сухого. Ось. Дивіться. Ось це все сухе. Це скільки тут валяється сухостою, і ніхто його не збирає, і чомусь всі надалі пилять сирець. Ось. Це Вашківці, Вижницький район Чернівецька область. От скільки сухостою валяється сміття. Все таке вже. Це у нас працює поліція тут. Поліцію зараз знімати не можна. Так. А це я би хотів вам показати, якої величини тут дерева спилені. Ось. Це ще я їх, як бачите, ось деревина яка здоровенна. Оце я їх погнав звідси. Пили забрати. А це, опять же, звертаю вашу увагу. Під ногами скільки сухого валяється. Ось. Подивіться, скільки тут валяється сухого. І пилиться все серед. Це ми знаходимося Вижницький район, у Лузі біля річки Черемош та її приток прилегла територія, прилегла лісосмуга. От ви мені всі доказуєте, що вам палити нема чим, що от у вас, ви тут це все незаконно видаляєте ці зелені насадження, бо вам треба дров. А тепер подивіться, скільки тут валяється дров. Оці ті дурні хейтери, які мені пишуть. От подивіться, скільки тут реально валяється дров ось. Воно тут все валяється роками, і роками тут все тліє. Ну чомусь ви, дорогі дібіли, рубаєте сирець живе. Бо там десь дуб є, там десь ще якась тверда деревина, і ви по дорозі до того вирубуєте все. Ось, подивіться, скільки тут валяється деревини. Тут валяється вагонами деревина. Просто вагонами. Ось. Ну, треба нищити природу. Ось, подивіться. Ось, тут дров бери не хочу, ось, яких хочеш. Но чомусь всі іменно пилять. Сирець. Хотів ще пару слів додати.
дорогі крадії гравійно-піщаної суміші та крадії деревини. Під час воєнного стану техніка, яка буде затримана під час незаконної вирубки та незаконної крадіжки гравійно-піщаної суміші, буде вилучатися для ЗСУ. Так що продовжуйте свою незаконну діяльність. Всім гарного вечора, слава Україні!